110-ї річниці від дня народження Павла Павловича Вірського присвячується. Ми щасливі, коли бачимо, що створені нами танці радують людей. Змушують світитися вдячністю їхні очі, і вони, наші численні дорогі гості, у пориві добрих почуттів щиро аплодують, схвалюючи наше мистецтво. Павло Вірський. Доброго вечора, дорога українська родино! Сьогодні в Україні справжнє свято танцю. Сьогодні вся українська світова спільнота вшановує пам'ять і відзначає ювілей видатного балетмейстра, справжнього майстра, який усе своє життя присвятив мистецтву танцю. Крок за кроком відтворював народні картини життя, які ми усі свято зберігаємо і які назавжди будуть зберігатися у світовій хореографічній скарбниці. Сьогодні ми всі разом, єдиною родиною, відзначаємо 110-ту річницю від дня народження короля українського танцю – великого Павла Павловича Вірського! Ну а зараз… Буквально за мить головна сцена держави спалахне різноманіттям кольорів, мелодій і традицій. І найкращі професійні колективи України, і не тільки України, разом вишиють справжній рушник української землі. Розпочинає наш святковий концерт національний заслужений академічний український народний хор України імені Григорія Вірьовки. Художній керівник – народний артист України Анатолій Авдієвський. Вокально-хореографічна композиція «Добрий вечір». Oh,
Вітаємо на сцені Палацу Україна учнів Державної хореографічної школи при Національному заслуженому академічному ансамблі танцю України імені Павла Вірського. Директор і художній керівник – народна артистка України Валентина Вантух. Хореографічна композиція – «Гуцульська рапсодія».
продовжує свято українського танцю фольклорний ансамбль національного обряду України «Родослав». Головний балетмейстер та постановник – народний артист України Рафаїл Малиновський. Художній керівник – заслужений діяч мистецтв України Федір Полянін. Вокально-хореографічна композиція «Зустріч весни». Thank you.
Свої кольори в наш мистецький танцювальний вінок вплітає академічний ансамбль пісні і танцю «Козаки Поділля». Художній керівник та головний диригент – народний артист України Микола Балема. Вокально-хореографічна композиція «На лезі шаблі – наша воля». Я є народ, якого правди сила, ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Щоб жить, ні в кого права не питаюсь, щоб жить, я всі кайдани розірву. Я стверджуюсь, я утверджаюсь, бо я живу. Вода шевелька і січа, та за себе.
Свято продовжує Національний академічний гуцульський ансамбль пісні і танцю «Гуцулія». Головний балетмейстер – народний артист України Іван Курилюк. Художній керівник – народний артист України Петро Князевич. Вокально-хореографічна композиція «Аркан». Гей, музики, грайте, хочу заспівати про весняні ночі, про кохані очі, про зузулю сину і свої літа. Юра! А за дівку! Юра!
неповторних візерунків до святкового рушника додає великий академічний слобожанський ансамбль пісні і танцю. Художній керівник та головний балетмейстер – народний артист України Борис Колногузенко. Вокально-хореографічна композиція «Вітає Україна». Сонячного тепла та святкового настрою додає академічний ансамбль української музики, пісні і танцю «Чайка». Художній керівник та головний балетмейстер – заслужений діяч мистецтв України Юрій Саакянц. Хореографічна композиція «У родного причала».
столиця України Київ розкриває свої обійми щирим друзям із Грузії. Державний хореографічний ансамбль «Батумі» імені Енвера Хабадзе, головний хореограф – кавалер ордена честі Шалва Гогуадзе, художній керівник – кавалер ордена честі Теймураз Болквадзе, вокально-хореографічна композиція «Імер Хеулі». Thank you.
І знову на сцені національний заслужений академічний український народний хор імені Григорія Вірьовки. Художній керівник – народний артист України Анатолій Авдієвський. Вокально-хореографічна композиція «Запорожці». Oh, no!